16 по 19 грудня в Україні вперше відбувся Національний тиждень читання. Серед інших митців до акції приєдналася відома смілянська письменниця Лілія Блискавиця. Вона записала виступ, де для маленьких читачів розповіла про свою творчість та зачитала дитяче оповідання. Шановні дітки, вітаю вас зі святом. І сьогодні я, Лілія Блискавиця, познайомлюю з своєю творчістю. Свої книжки перші я випустила у «Яйкове гніздечко» у 2007 році. Потім була «Курочка-снігурочка» білінгвальна українською та англійською мовами. Також була упорядником дитячої збірочки, де війшли твори наших смілянських діток. «Клекіт» – літератори Смілянщини, оскільки я є президентом літературно-мистецького клубу «Натхнення». Ось така книжечка. Крім того, готую книжечку моєї мами Лесі Савченко, яка також поетеса, яка вийде у цьому році «За річкою Росі». Ось її перший макет. Також випустила «Світлицю», таке краєзнавче віддання. І оскільки займаюся професійно дайвінгом, тому книжечка ще планується вийти «Пригодницька про морські пригоди маленької Льолі» по книжечкам, які ви сьогодні бачите. Також я є упорядником книг моєї мами Лесі Савченко. І ось такі до її 80-річчя у цьому році я випустила статті і готую тому таку книжечку. А сьогодні я вас познайомлю одним зі своїх улюблених оповідань, яке я вам і зачитаю. Називається воно «Буслик в лататті». Коли я його написала, мені здавалося, що воно десь перегукується із Лесією Українкою. І це якраз визначна дата до її дня народження Лесі Українки. Мені здалося, що десь тут є такий переспів, мабуть, у самому викладі. Тож, послухайте і скажіть свою думку. Дякую. Буслик в лататті. Ранішнє сонце сходило напрочуд швидко. Ось його промінці торкнулися сонної водяної квітки, намагаючись відчинити теплими промінцями її білесенькі вії. Прокидайся, лілея, прокидайся! Роса спішила умити ніжні пелюстки, і вони заграли від сонця перламутровими вогниками, відтінюючи його рожеві промені. Поміж зелених водорослей хазяйновито походжав довгоносий бусол, видивляючись собі на сніданок квакш. На мить він остовпів від того, що відбувалося. Біла розквітла квітка випромінювала таке сяйво вселенської любові, що йому навіть в очах замерехтіло. Аромат розкритої лілеї розстелювався туманом, огортаючи кожне стебло прибережно очеретою рогози. «Яка краса!» – зашепотіли вони, перемовляючись. «Гляньте, неначе ранкова зірка спустилася до нас із неба». Лілея, кутаючись від ранкової прохолоди у своє зелене листя, погойдувалася від легкого вітру, що теж залетів пробудити її. «Розквітай, лілея!» – шепотів він у білий вушка. «Я розвію твій аромат якнайдалі, щоб усі змогли відчути твій чудесний запах і зійшлися поглянути на твою білосніжну красу». Буслик давно розумів мову рогози й очерету, знав мову й вітру, вловлював навіть його настрій і буйність характеру, але був не з боязких, не раз парив на його вихорах. Запах квітки запаморочив йому голову, на мить буслик відчув, що ревнує лілею. Маючи власницький характер, він почував себе у цій водоймі як король у своєму царстві. «Що тут діється в мене під носом?» – спохмурнів птах, стоячи нерухомо у воді. «Мене ніби й не помічають. Чи не я тут найкрасивіший, стрункий, довгоногий, у білому жупані з чорними лацканами, ще й у червоних чоботях? А дзьоб який довгий, такого ні в кого немає». Здивовані жабки повилазили на зелені столики латаття і дослухалися до його буркотіння, заодно вигріваючи спинки в теплому промінні сонця, яке дарувало тепло усім. «Є-ке-ке, то наш бусел самого закоханий квалько! Ке-ке-ке, ко-ко-ко!» – передрязнювали вони короля. «Не піймаєш, не піймаєш, бульку воду!» «А от і не встигла!» – ковтнів буслик за зіваху. Отак, підкріпившись, він зиркнув на лілею. Йому здалося, вона теж насміхалася, коли він ловив жаб. Сприйнявши її схлип за сміх, глитнувши слину і витягнувши вперед шию, він рушив до квітки. «Ти знаєш, що теж належиш мені, як і ця водойма. Що схочу, те й зроблю з тобою».
Лілея виструнчилася тілом стеблом, її шия аж випірнула з води. «Як можеш ти мене лякати? Якої і так скоро не стане, і ти відлетиш в теплі краї? Короткий час я літочком милуюсь, дай солодитися життям. Ти і так здзьобав усіх подружок моїх маленьких жабанят, які так тішились ранковим сонцем, і ввечері мене хорами-пісеньками спати проведжали. Так гарно гралися на пелюстках моїх, раділи сонечку, а ти не радів?» Буслик закинув свою довгу шию собі за спину і в розпачі закликотав до неба. «Небо, чи ти ж не бачиш, що я її охоронець і хазяїн гарний? Чому вона мене не помічає? Не те, що любить. Я теж тільки розгледів її красу, бо все у клопотах не помічав, допоки не почув, як її хвалять. Тепер перехотілось їсти, лиш з нею поряд хочу бути». Жабки зареготали. Ге-ге-ге, оце так новина. Наш буслик закохався. Ге-ге-ге, ге-ге-ге-ге. Обурений таким нахабством, птах кинувся за ними і, схопивши одного снахаб за ногу, підкинув над собою, розкривши дзьоба широко. Ось там поквекаєш. Не наді мною, а в мені. Вдоволений, він повернувся до Лілеї. Вона вигравала сонячним промінням, мило всміхаючись, і, як йому здалося, усім на світі. «А чи не тобі я тут головний?» – звернувся він до неї. «Навіщо тобі світоч, всіляка там рогоза з очеретом? Нехай тобі не линуть в друзі. Я, тільки я тебе провідуватиму зрання, чесатиму стрункими лапками ніжненькі стовбурці, гонитиму в'їдливу рязку, а ввечері прощатимусь з тобою до рання курликанням солодким. Чому ж прощатися? Останься тут, при березі від мене. Як сяде сонце і почнуть пелюстки загортатися на ніч, відчуєш аромат мого кохання, що ще сильніш насичує повітря, і вітерець мліва від подиху мого. Тебе б я ніч ніжив, день і ніч, та вдома, у високому гніздечку, мене чекають діти лиличата, яким загибель загрожує без мене. Я маю годувати і научити літати, щоб вміли, і достатньо сили летіти в них було зі мною у ті далекі краї, коли зима настане. Я ж засинаю, коли зима приходить, і корені ховаються у мул, там тепло їм, тендітним ніженькам моїм, мул ніжний, а навесні всі корені мої розпустять нові парості з землі. Так відроджуся я з зимою, з весною. Буслик безпорадно закликотав. Піднявшись високо в небо, він стрімко кинувся униз, увійшовши стрілою в воду. На його довжелезному дзьобові, як на шпажці, тріпотіла рибина. «Ніхто побіля тебе не пливтиме, ні лебеді, ні качки, всіх порозгоню. Твоя краса для мене, як ця риба». «То з'їж мене», – сміялася Лілея. «Ой, буслику, чи ж ти спроможний всім заборонити?» Кожного вечора буслик ніжним клекотом заколисував Лілею латантічко, прощаючись до рання, і летів до гнізда, щоб на сході сонця знову повернутися. Його ранішня пісня розносилася далеко над землею, як і ніжний аромат літньої водяної красуні. Бусол довго простоював у лататі, в оксамитових обіймах і листочків долоньок, сторожачи від настирних залицяльників. Вітер роздмухував йому пір'я, нагонив бриз, але буслик не давав йому й близько підступитися до квітки, заслонюючи її своїми крильми. Тільки роса продовжувала вмивати її біле личко, тільки сонце пробиралося крізь очерет і рогозу, яка розступалася перед його ласкавим промінням, тільки жабки весело товклися на її лататті. Окраса річок, водяна Лілея так і залишається прохолодними острівцями на чистих плесах води, яка ніколи не мутніє, тому що її стереже закоханий гордовитий буслик. Ось така оповідка. А чому саме про таку Лілею написала? Тому що такі лілеї білі ростуть у Білій церкві, звідки я родом. А усі книжечки написані про мої канікули у Моринцях Шевченкового краю, де вчителювала моя бабуся. І мій дідусь колись був директором школи. Ось така і освітянська історія, і до вашої уваги маленька моя улюблена оповідка. Дякую.